представників громадської ради за кошти місцевої громади, які будуть виділятися для навчання, як працівники виконкому, там, ну я не знаю, депутат тут щось нас написано, чи не буде, чи не буде, щоб хоча б зробного представника від нас включили те саме навчання за кордоном. Там кошти виділяються наступним чином, по пам'яті. 17 рік 100 тисяч, 18 рік 100, наступних... Ні-ні, 100, наступні 3 роки по 200. Назва буде про внесення змін в рішення міської ради від 20.07.16 року номер 76, яким затверджено програму міжнародного співробітництва та промоції міста Хмельницького на 2016-2020 роки. І пропозиція ви включити, так, виходить? Залучення членів громадської ради щодо цієї програми. Профільних членів громадської ради. Що таке профільний член громадської ради? Ну, якщо конкретно їде група, допустим, вчителя, значить їде той, що займається освітою, культура. Треба писати профіль. Членів громадської ради. А ми ж не послемо мене будівельника, приміру, чи там мене коваля. На освіту. Вас можна послати. Ковалем ще може бути. На освіту там чи там на Ріалтовство чи на що інше. Так що тут нема питання. Важливо, щоб вони нам включили. От і все. Правильно, як вони роблять. Тому так. Значить, зараз є цей. Так. Доповнити, от буде отак. От. Доповнити графу 2. Перелік заходів програми, таблиці пункту 1 проекту рішення після слова «працівників» словами, тільки замість депутатів, членів виконкому, членів громадської ради. Так, абсолютно правильно. Оця от редакція. А навчання дає кут так. Ти це маєш? Звісно, маю. Я не знаю, хто робив, про це в ці рішення. Так. Навчання освітлення. Членів виконкому та членів громадської ради. Значить, шосте питання. Я не буду вас знати. Ще шосте, п'яте. П'яте ми розглянули вперше. Можна я за речення по п'ятому скажу? Скажіть. Маємо стати, тут була певна ейфорія, от слухали підприємці. Я входив в робочу групу. І я бачив документи, на підставі яких почали розробляти це положення. Я вам зараз назву одну цифру. Ви зрозумієте, чому взялися за це рішення. От підприємці будуть триматися, вибачте, як важко жур, того, що є сьогодні. У мене є копії договорів. Значить, там є такі записи. 60 квадратних метрів для тимчасової споруди за один метр платиться 27 гривень в місяць. А далі додатково 900 квадратних метрів, за яких місяць сплачується 2,8 копійки. 3 рубля метр квадратний. Я ж чую. Звісно, вони будуть тримати. І жодний з них не скаже вам, як він попав на те чи інше місце. Жодний не скаже. Тому що не було ніяких ні конкурентних процедур, нічого. Зараз вони укладають договори на півроку. Квітня по листопад. В рішенні пропонується тимчасова споруда на 3 роки, а ташка з морозивом на рік. Там багато, оці ж люди тут були, повірте, вони положення не читали. Це одне. І друге, там є депутати, які кілька років назад отримали каруселі, варіанти, вони їх не покращили, до яких страшно підходити. І такий підхід, який зараз пропонували ці люди, суперечить тому, що говорив Володимир Якович, ніколи не можна буде цього замінити. Оці вони будуть гнити, аж поки не змінюють. Так, ще років 50 буде. Ті, хто буде там працювати, треба обережно розібратися з майновими питаннями і зі всіма. Я щось сказав, вивчити з усіх сторін, робоча група і немає питань, ми не будемо бачитися. Шановні члени, значить дивіться, п'яте ми розглянули оце розміщення цих об'єктів сфери відпочинку. Шосте питання. Чекайте, то на голосування ж треба ставити п'яте? При них ми голосували. Звернулись, проголосували. Чекайте, четверте навчання. Хто за те, щоб включити, не включити, а відпрацювати звернення або відпрацювати проєкт рішення міської ради з добавленням слів залучення членів громадської ради? Так? Прошу голосувати. Хто за, прошу підняти руку. Прошу пустити.